В їдальнях ірпінських шкіл встановили відеокамери. Відтепер батьки школярів можуть спостерігати в режимі онлайн за усіма процесами, що відбуваються у шкільній їдальні. В 17-й школі вже встановлено і вже ці камери працюють. В всіх інших школах міста Ірпеня камери вже встановлені і за 10 днів вони будуть підключені до мережі. І кожен зможе на сайті комунального підприємства «Громадське харчування» продивитися і подивитися, як їхні дітки їдять, що їдять, в яких умовах знаходяться ці їдальні. Встановлення відеоспостереження в зоні харчування дітей батьки сприймають як необхідний і важливий крок. Вони кажуть, що хоч і довіряють своїм дітям, проте не зайве проконтролювати, як вони поводяться, що їдять і чи споживають з апетитом. Я розумію, що це правильно, бо мені дуже важливо, чим харчується моя дитина, як воно виглядає і чи йому це смачно чи ні. Смачно дуже, мені подобається, тому я все з'їв. Мені теж дуже смачно, я їм все, мені все подобається. Онлайн-камери як додатковий сервіс помічний не лише батькам. Це також дисциплінує і персонал їдальні. В кожну мить проконтролювати їхню роботу може підприємство, що забезпечує харчування у школі, адміністрація міста та адміністрація школи. Ось я бачу з однієї камери і з другої чужих осіб. В приміщенні їдальні немає, чергові дітки та персонал їдальні. Директорка пояснює, щоб отримати онлайн-доступ у їдальню, потрібно зайти на сайт громадського харчування, відкрити розділ «Онлайн-камери» і все, ви у їдальні. Так як камери знаходяться в двох протилежних місцях, то батьки можуть з двох ракурсів спостерігати або за своєю дитинкою, або за черговими, або за персоналом кухні. Поки що відеокамери встановлені лише у їдальні. Директор комунального підприємства громадського харчування каже, їх планують розмістити також і в харчоблоках. В планах і в проєкті є установка камер непосередньо теж в пищеблоках. Ну, це все треба час, ми повинні до цього підготуватися. Я сподіваюся, я вірю в те, що це все ми реалізуємо, але треба немного часу.